щоб нам прозріти. Роздуми над Божим Словом на свято навернення святого Павла. З діянь апостолів. Павло промовив: «Я юдей, родом з Тарса в Кілікії, але вихований у цім місті при ногах Гамаліїла, навчений докладно батьківського закону та ревнитель Бога, як і ви всі сьогодні. Я переслідував путь цю аж до смерті, кидаючи в кайдани та запроторюючи в тюрми чоловіків і жінок, як і первосвященик може мені бути свідком і вся старшина. Я навіть брав від них листи до братів у Дамаска і йшов туди, щоб привести і тих, які там були, зв'язаними в Єрусалим, щоб їх покарати. І сталося, як я був у дорозі і наближався до Дамаска, десь о півдні, зненацька велике світло з неба засяяло навкруг мене. Я повалився на землю і почув голос, що казав до мене: «Савле, Савле, чого ти мене переслідуєш?» А я озвався: «Хто ти, Господи?» Він же сказав до мене: «Я Ісус Назарянин, що його ти переслідуєш. Ті ж, що були зо мною, бачили світло, та не розуміли того, що говорив до мене. Я спитав: що мені, Господи, робити?» Господь сказав до мене: «Встань, іди в Дамаск, там тобі скажуть усе, що тобі постановлено робити. Коли ж я відсяйва того світла не бачив, ті, що були зо мною, повели мене за руку, і я прибув до Дамаска. А був там якийсь Ананія, чоловік побожний за законом, доброї слави в усіх місцевих юдеїв. Він прийшов до мене і, приступивши близько, сказав мені: „Савле, брате, прозри!" І я тієї хвилини глянув на нього, а він мовив: „Бог батьків наших тебе наперед призначив спізнати його волю, бачити праведника і чути з його уст голос. Бо будеш перед усіма людьми йому свідком того, що ти чув і бачив. Чому ж іще зволікаєш? Встань, охрестися та обмий твої гріхи, призвавши його ім'я.“ Закінчується тиждень молитов за єдність християн. І в тебе може виникнути запитання: чому саме наприкінці тижня ми згадуємо навернення святого Павла? На перший погляд, апостол Павло не виглядає особливим трудівником на ниві єдності. Врешті, він був дуже неординарною і прямолінійною особистістю. Не дуже стримувався, коли справа стосувалася захисту істин Євангелія, чим наживав собі ворогів. Та одна з істин, яку так ревно обстоював Павло, якраз і полягала в тому, що у Христі всі вірні єдині. Недарма його називають апостолом язичників. Протягом усього свого служіння Павло прагнув подолати прірву між юдеями, які повірили у Христа, і наверненими язичниками. Знов і знов Павло повторював: хрещення зробило всіх вірних єдиними у Христі. Тепер немає приводу для поділу. Християни покликані ставитися один до одного як рівні брати і сестри в Господі.
ця ідея була, м'яко кажучи, не дуже популярна в ту епоху. Між юдеями та язичниками були величезні релігійні відмінності. Язичники століттями переслідували та гнобили євреїв. У них були різні культурні традиції та ідеали. Язичники походили з різних етнічних груп. Що ж могло подолати цю прірву? Молитва і послух Святому Духові. Павло під час місіонерських подорожей на власні очі бачив, як Бог діє серед язичників. Саме це й переконало його, що Святий Дух веде всіх до єдності. І ми сьогодні стикаємося з численними труднощами, які розділяють нас та християн інших конфесій. Але силою Божої благодаті можемо вчитися любити їх як братів і сестер у Христі. У нас більше спільного, ніж між поганами та юдеями в ті часи ранньої церкви. Нас об'єднує благодать хрещення. Нас об'єднує Святий Дух. Нас об'єднує прямування до Божого Царства. І що більше ми будемо разом працювати в ім'я Євангелія, що більше будемо бачити одне в одному Божих дітей і своїх братів, то більше будемо здатні будувати єдність, якої так прагне Боже серце, яка настане в обрану Богом годину. Господи Ісусе Христе, допоможи мені працювати заради єдності, як це робив апостол Павло, і вважати всіх християн своїми братами та сестрами. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.